своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Наступний припинок – бульвар космонавтів. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – бульвар космонавтів. Автобус рухається по маршруту номер 14. Припинок – бульвар космонавтів. Наступний припинок – бульвар Шевченки. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – бульвар Шевченки.